Ні, ну мені подобаються ці чувачки в Україні, там а-ля депутати, якісь там правозахисники, псевдо, якісь там діячі, які там розповідають про те, що вони зневажають ухилянтів чи ще якусь херню там городять, блін. Да ви позакривайте свої ротяки, ви, блін, гниди. Ви, блін, скільки ця країна існує, ви її грабували, чинили безпреділ, там стали доларовими мільйонерами, блін. Вийшло там за 200 кілометрів від фронту, посиділо, і вже він типу ветеран і так далі. І розказує, що вони там ухилянтів не люблять, там щось з ними треба робити і так далі. Армія де? Чого ви армією не займалися, блін? Сиділа агентура московська, блін, починаючи, блін, з мусорів самого низу, закінчуючи головним управлінням розвідки на Рибальському там, чи СБУ, чи де вони там всі сиділи, блін. Зараз розповідають нам про ухилянтів, як вони не люблять ухилянтів, як це погано, і що треба з ними рішати, і що треба робити. Блін, що за діч? Що ж там за діч городити, блін? Позакривайте свої ротяки і навіть, блін, і близько не піздякайте про це, блін. Бо будуть вас, блін, бітами ухилянти, блін, лупашити так, що аж бігом, блін. Армія де? Де всі мусора? Де всі силовики, блін? Де все, блін? Чим ви займалися 30 чи більше там років, блін? Зараз розповідаєте про що? Вся проблема України в ухилянтах. Що за діч взагалі, блін? Ротяки позакривайте і взагалі не говоріть навіть про це, блін. Мудачьо, блін. Понакрадали мільйони, і зараз якийсь депутат там чи якийсь там, блін, цей самий розповідає, блін, що треба робити, блін. Сам іди на фронт, блін. А зараз взагалі хочуть Україну здати, блін. Вони розказують про ухилянтів, блін. Ідіоти, блін.